20 вересня семінаристи Вищої духовної семінарії Святого Йосифа разом із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, єпископом емеритом Мар'яном Бучиком та ректором семінарії отцем Петром Бжеським, також вихователями і викладачами семінарії, молилися на Марсовому полі за душі полеглих за Україну воїнів. Разом із семінаристами шану та вдячність за героїчний чин полеглим воїнам віддали також і студенти Теологічного інституту Святого Йосифа Більчевського, серед яких є і п'ятеро діючих військовослужбовців, які обрали навчання в Теологічному інституті, аби мати відповідні знання і здійснювати капеланське служіння серед своїх побратимів. Марсове поле поруч із Личаківським кладовищем є місцем поховань українських воїнів, полеглих у російсько-українській війні. Цей військовий меморіал налічує на сьогодні уже понад 800 поховань. Вічне споживання, дай їм, Господи, а світло віковічне, нехай їм світить.